Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі «Міс Україна 2013». «Містер Стиль Україна 2013». Боже, як я хочу цю машину. Да. І два той-тер'єри. Знайомтесь, Коко і Лулу. Разом з новим Ягуаром F-Type. Новий Rolls-Royce Celestial. Пропоную вам придбати задорого ціле зоряне небо. З опціональними тарілочками за 20 тисяч євро. Ексклюзивний набір для пікніка. І яма на ямі. Молодець! Витанцьовує на пекельному полігоні. Та втрачає самоконтроль. А давай психанем. На календарі листопад, на термометрі плюс 6, на деревах лишається все менше листя. Прямо як за Пушкіним. Унилая пора, а чиє чарування? І в той час, як здоровий глузд підказує усім автолюбителям підшукати собі позашляховичок на холодний сезон, автошоу «Тачки» пропонує вам уважніше придивитись до кабріолету. Новий Jaguar F-Type. Більшість вважає, що це чергова модна нісенітниця. Дизайнерські витребеньки, які не мають нічого спільного ні з українськими реаліями, ні з нашим кліматом. Гламуру пляшечці для зірок з телеекранів. Мовляв, кабріолети лише для тих, кому подобається, як це виглядає, і неважливо, як це працює. Тож сьогодні ми будемо розвінчувати міфи і спростовувати загально прийняту брехню про відкриті тачки. Сьогодні ми спробуємо переконати вас, що навіть у нашій географічній смузі кабріолет, а тим більше такий шикарний і скажений, як новий Jaguar F-Type, не іграшка на один місяць, а практичний автомобіль на усі випадки життя. Відтак, прямо зараз цілих 7 залізних аргументів на користь відкритої тачки. В кабріолеті не холодно. Знайомтесь, Коко і Лулу – найкращі експерти з питань температурного комфорту. Той-тер'єри – ідеальні кишенькові градусники. Навіть легкий вітерець чи мінімальна зміна температури примушує тремтіти цих чутливих песиків. Саме для таких пасажирів-мерзляків в кабріолеті передбачений складний дах. Шмат брезенту, який покриває Jaguar F-Type, за 12 секунд плюс потужна піч зігріють навіть у водохрещенські морози. Як бачите, наші поважні експерти вже не трусяться. Більше того, за пару хвилин у закритому кабріолеті дами почали скидати верхню воду. В кабріолет можна красиво застрибувати. Певен, ви не раз бачили в кіно, як герой легко застрибує в кабріолет і красиво від'їжджає на зустріч заходу сонця. Хоча зазвичай водії потрапляють всередину ось таким найпопулярнішим і найнуднішим способом. І навіть не задумуються про інші варіанти красивої посадки. А ми задумались і склали довідник для чайників, як правильно застрибувати кабріолет. І запросили для цього нашого експерта Володимира. Варіант перший – базовий боковий. Варіант другий – боковий, ускладнений через сидіння. Ну і нарешті, найбільш видовищний спосіб потрапити в свій кабріолет називається професійний кормовий. Кабріолет пасує красивим людям. Кабріолет не можна просто сісти і поїхати. Треба ще й гарно виглядати, щоб пасувати такій розкішній машині. Тільки подивіться, хто їздить в родстерах.
Родстери підходять далеко не всім. Лише гарним, стильно вдягненим і харизматичним молодим людям. Для ілюстрації вищесказаного ми запросили місіс Україна 2013 Богдану Назарову. Як бачите, гарні люди за кермом відкритої тачки виглядають як еталон сучасної краси. А тим, хто дивиться на себе в зеркало і бачить там мавпу, краще обходити такі тачки стороною. Особливо це стосується чоловіків передпохилого віку. Звичайно, вони думають, що це зробить їх більш мужніми і привабливими. Але голова, який, м'яко кажучи, вже за 40, не дуже виглядає в кабріолеті. Дякуємо відомому конференціє Дмитру Оськіну, який показав усю небезпеку виїжджати на слизьку дорогу абсолютного сорому. Кабріолети не викрадають. Аби перевірити черговий кабріоміф, ми заїхали на Троєщину. Доволі неспокійний район за межами столиці. Прямо зараз я збираюсь лишити відкритим новий Jaguar F-Type на цілий вечір. За кілька годин порахуємо кількість недопалків всередині, якщо, звичайно, машина залишиться на своєму місці. Всім чомусь здається, що м'який дах, чи взагалі його відсутність, провокують хуліганів на те, щоб кинути в машину недопалок, плюнути всередину чи викрасти легкодоступну тачку. Але ж психологія крадіїв така, що власник відкритої машини швидше за все десь поруч. Важливо й те, що на такій дорогій машині, ймовірніше за все, їздить крутий. А це теж відлякує. Але головне, в цій країні, за статистикою, кабріолети не викрадають взагалі. По-перше, їх дуже мало і вони одразу впадають в очі. А по-друге, крадії не дуже люблять автомобілі, на які взагалі немає попиту. І отже, після цілого вечора самотності на Троєщині наш Jaguar залишився цілим і неушкодженим. Кабріолет має найкрасивіший кузов. Для підтвердження чергового аргументу на користь відкритого автомобіля ми запросили відомого експерта краси і стилю Дмитра Коляденка. Прямо зараз перед модним суддею по черзі з'являться 6 різних кузовів. І першим за вподобання цього відомого естета побореться універсал підвищеної прохідності. Она не модна, она не стильна, она не молодежна. Короче, она никакая. Ей надо быть в селе или в провинциальном городке, но не для столицы эта машина Mazda. Наш другий претендент на твою естетичну оцінку – Toyota Camry. Мне кажется, что она для работников Министерства культуры, для каких-то серых чиновников. Вот что за машина, вот такой чиновник. Не яркий, как мышь, серый и неинтересный. Мало того, еще и скучный. Проганяем из нашего подиума. Наш третій претендент на твої вподобання – Honda FRV, великий мінівен. Як тобі така тачка? Понятно, що ця машина, може бути, була б прекрасна для сім'ї, але не для мене. Ми ж не вибираємо машину, правильно, Ігор? Ні, вона не підходить. Проганяємо. До свидання. Ще один претендент на назву красивого автомобіля – хеджбек. Неплохой цвет, сразу тебе должен сказать, Игорь, слава богу, что красный, слава богу, что цвет похож на цвет Феррари, на красную губную помаду. Это да, это плюс. Но как кузов? Нет. Не эффектная машина, не интересная машина, скучная машина, к сожалению, увы. Наш наступный претендент – Honda Accord Coupe. Здається, що є в ній вже тобі трохи молодіжності, можливо, трохи динаміки. Вона вже підходить моїм білим сапогам. Да, вона вже полуспортивна. Да, може бути 50 на 50, вона вже має внешній вид. Але мені здається, все одно це не ідеальна машина. Ну, повір мені. Ну і нарешті, наш фінальний претендент на корону краси. Jaguar F-Type Cabriolet. О, да! Вот это, Игорь, запомни, вот это круто! Вот это стиль Коляденко, это звездная машина, во-первых. Это бомба, во-вторых, это супер-бомба, а в-третьих, все, все, без комментариев, нет слов. Вот эта машина мне подходит, вот такую машину я бы хотел. Боже, как я хочу эту машину, да.
кабріолет не привертає надмірну увагу. Ще один доволі розповсюджений кабріоміф, що машини без даху аж занадто привертають увагу. І це відлякує частину водіїв, які мріють про зірваний дах, але бояться стати центром вселенської уваги. Дрівець у цей вогонь неправди часто підкидають автожурналісти, які пишуть щось на кшталт «машина викликала фурор на вулицях міста», або «за кермом такої тачки я бачив, як люди вивертають голову, проводжаючи її поглядом». А тепер подивіться ось туди. Знайомтесь, це скандальний, провокаційний, брутальний персонаж столичної тусовки діджей Леді Вамп. От, що справді привертає увагу і вивертає голови, а не якісь там машини без даху. Кабріолет – ідеальний для глобального потепління. Процес повільного підвищення середньорічної температури атмосфери також спонукає водіїв інвестувати у відкриті автомобілі. Якщо вірити деяким вченим, то вже за кілька років ми з вами в Україні зможемо їздити без даху у будь-яку пору року, як на екваторі. Причому купуючи заряджені кабрики, як от оцей суперкар 380 кінських сил, ми самі пришвидшуємо глобальне потепління. От я за кермом в Тайпу лише тиждень, а вже відчуваю спеку цими прекрасними осінніми днями. Повний бак, будь ласка. Чай, каву, хот-дог бажаєте, може принести вам прямо сюди. Прекрасно. Мені, будь ласка, каву і баварський хот-дог. От вам ще одна перевага кабріолету. Відсутність даху і скла значно полегшує контакт водія із зовнішнім світом. Дякую. Shell V-Power Nitro Plus – пальне нового покоління. Кабріолет – це перш за все ознака вашого витонченого смаку і красивого піжонства. Всім одразу стає зрозуміло, що естетика для вас дуже важлива і ви готові виділятися з натовпу. А Jaguar F-Type – взірець витонченості. В основі його мінімалістичного дизайну – елегантні технології приховування елементів. F-Type – просто майстер маскування. Починаючи від висувних ручок дверей, продовжуючи розумними вентиляційними отворами, які виростають з торпеди, і закінчуючи появою ефективного антикрила. А зовнішній вигляд? Цей джек просто геніально красивий. Достатньо одного погляду, аби закохатись в F-Type. І навіть коли ви до нього звикнете, машина не перестане радувати ваше око. А тепер десерт. Тільки прислухайтесь. 3-літровий двигун – все, що потрібно для кабріолета. Але тут є ще краще. Маленька кнопочка, яка виводить вихлоп напряму повз глушники. Попри всі розумні і не дуже аргументи на користь кабріолетів, власника такого відкритого автомобіля будуть все рівно вважати випендрюжником і мішком з валютою. Але я певен, що вам так само буде на це байдуже. Адже F-Type – дивовижно універсальний спорткар. Доволі м'який, як для міста. Пристойно керований, достатньо агресивний, витончено красивий. І з звуком – найкращим серед усіх спорткарів за таку ціну. Віддавши за нього 1 мільйон українських грошей, ви виправдаєте кожну гривню хвилинами адреналінового щастя за кермом цього британського звіра. Спонсор показу Shell. Далі в програмі Rolls-Royce Phantom Celestial.
планетарій на колесах. Перший фентом нової генерації. Для бажаючих випити не за кермом. Міні-бар для романтичної вечері під зоряним небом. Влад Яма на пекельному колі. Молодець! Виконує свої брудні танці. Угу! На нашому тестовому позашляховику. Круто, тільки чи тест вопроса не тупіл. Спонсор показу Shell. Деякі продають і купують зірки, а Rolls-Royce пропонує вам придбати задорого ціле зоряне небо, яке буде у вас над головою у будь-яку пору року за будь-якої погоди. Це Rolls-Royce Phantom Celestial. Персональний планетарій від британського постачальника розкоші. Емоційний вибух, який спонукає кинути все і зануритись у глибину нічного неба. Нова геніальна ідея на мільйон в прямому і переносному смислах. Небесний настрій цієї спецверсії автомобіля з двома літерами R починається із кольору кузова. 45 кілограмів фарби і подрібнених шматочків скла повинні надавати відчуття глибини і світла. Романтична атака на тонкі мільйонерські душі продовжується зсередини. Тисячі діодів, вмонтовані старанними британськими ручками – головна фішка цього ексклюзивного Rolls-а. Не повірите, але зіркове небо в мене над головою точно таке зіркове, як було 1 січня 2003 року над Гудвудом, де зійшов з конвейера перший фентом нової генерації. А для тих клієнтів, кому за 100, і хто вже не в змозі підняти голову до стелі, щоб оцінити ювелірну роботу майстрів, фантазери з Rolls-Royce пропонують дивитись на підлокітник, де дзеркально розташувались ті ж самі зірки. Звичайно, що тіла багатеньких звіздарів розташовані на найтоншій європейській шкірі спеціального кольору наймення сутінки. І, звичайно, Rolls-Royce пропонує вам повечеряти під вашим власним зоряним небом. І для цього був розроблений ексклюзивний набір для пікніка. Вартість цих тарілочок із зірочками – 20 тисяч євро. Тільки загіпнотизовані англійськими автолегендами люди можуть придбати такий недешевий сервіз. Адже без нього і без шампанського втрачається весь зміст автомобіля із духом екстазу на капоті. І нарешті найголовніше – міні-бар, в якому є все необхідне для романтичної вечері під зоряним небом. Тим більше, що дерева в цій не то консерваторії, не то їдальні, не менше, ніж в класичній обідній залі. У Фантомі цілих 40 елементів з ясеню, вільхи чи палісандру, ретельно вкритих 5 шарами лаку. Здавалося б, консервативній машині із шкіри та червоного дерева – мільйон технічних досконалостей. Для кожного пасажира персональний величезний монітор з усіма можливостями – від радіонавігації до кіно і серіалів. Пульт керування дістається ось таким нехитрим жестом. Тепер у вас під рукою джойстик і всі необхідні кнопки. На сьогодні Rolls-Royce Phantom Celestial – це лише концепт. Сміливий виклик усім грошовитим мішкам планети. І нехай весь світ довкола думає, що це безглуздо. А 60 працьовитих пар рук із Гудвуда візьмуть і втілять найсміливішу ідею в життя. Адже цілих 80% Rolls-ів робляться виключно на замовлення і абсолютно унікальними. Сьогодні тестовий Mitsubishi Pajero Sport закружляє у вирі магічного танцю. Буде це експресивний пасодобль, елегантний фокстрот чи відверте танго? Дізнаємось вже за мить. Він мріяв стати водієм хлібної машини, але став найвідомішим вітчизняним танцюристом початку 3-го тисячоліття. На пекельному колі програми «Тачки» – лисий і безкомпромісний мачо. Сам Влад Яма. Вітаю тебе, Влад, на нашому пекельному полігоні. Нарешті ми дочекалися тебе з прекрасним Mitsubishi Pajero Sport. Ми приготували для тебе сьогодні, звісно,
найжахливішу трасу в твоєму житті. Підготували для тебе найнезвичніший автомобільний досвід, і це означає позашляховик, ями, гори, бруствера, відбійники, все те, що ти так любиш. Мені ліп привикати к ямам, ну що ти. Але, звісно, перед тим, як пустити тебе на трек, я маю з'ясувати, який твій автомобільний досвід. Як давно ти водиш? Я вожу вже 7 років. Перший автомобіль мій був Chevrolet Aveo, оранжевий, класний, він такий самий перший, самий любимий. Тому що куплений на перші зароблені гроші. Кредит, Ігор, кредит, це важливо. Кредит після танців з зірками? Ні, чуть-чуть до. Я працював в балеті Freedom, і от тоді як-то почав немного заробляти. Далі мій автомобіль почав рости. Це, кстати, був і Outlander, потім Prado. Вот. Сейчас тоже большой, красивый, полноприводный. Тобто ты ездишь на танках? Ну, как-то так, да. Я просто много путешествую по Украине, и много вещей, чемоданы, бездорожье, снег. Я радий, що ти знаєш все про позашляховики. Я надіюсь. Я радий, що ти знайомий з Mitsubishi. І все, що лишається мені, це розказати наші правила гри. По дорозі тебе чекають 5 воріт. Якщо ти не вписуєшся в одні ворота, ми штрафуємо тебе на 5 секунд. Якщо ж ти відповідаєш на 5 запитань, які тобі так само я буду задавати в процесі, відволікаючи від треку, то за кожну правильну відповідь отримуєш бонусні 5 секунд. І якщо ти вписуєшся в 3 хвилини, то оцей комплект прекрасної фінської зимової гуми того розміру, який ти захочеш, твій. Ну, теж неплохо. Я так розумію, акуратно їхати немає сенсу. Да, тому що я на дорозі стараюся це робити безпечно. Сьогодні в тебе буде прекрасна нагода забути про твою послідовність на дорозі, забути про правила і забути про чемність. А давай психанем. Полетіли. На старт. Увага! Полетіли! О, давай, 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 тупи, тупи, тупи! Молодець! Гальмовуєш в повороті і навколо конусу. Молодець, перед ямою пригальмовуєш. Вписався. Вписався. Вписуєшся в поворот. Давай, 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 давай. Звалив! Молодець! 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 Хорошо! Валив вперед! І перше питання. Як називається найдешевший серійний автомобіль? Мама, тата, діду, братова? Тата. Правильно! Заходиш по великій дузі. Клас! Який автомобіль першим почали виробляти серійно? Toyota ZAZ, Land Rover Ford. Toyota. Невірно, Ford. Що раніше випускав відомий автовиробник Toyota? Ткацькі станки, обігрівачі, дитячі конструктори, підйомні крани. Ох, ти молодець! Дитячі конструктори. Ні, ткацькі станки. На логотипі якого авто зображена крилата стріла? Chrysler, Шкода, Fiat, Mazda. Мазда. Ні. Шкода. Крилата стріла. В якого керівника країни найбільший гараж у світі? Це 5 тисяч тачок. Володимир Путін, Віктор Янукович, Султан Брунею, Барак Обама. Султан. Брунею. Все правильно. Ти пройшов 5 питань і тепер тобі лишається не гальмувати. Як тобі їдеться? Офігенно! Поїхав би сюди на своєму позашляховику? Ні! За що? Жалієш його? О, да. Молодець! Так, розв'язовка. Не дуже швидко, але не гальмуєш. Молодець! Все, не застряг! Майже фініш. Тут пригальмовуй, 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 оп, і вниз. А тепер топи на всі. Прямо, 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 прямо. Молодець, молодець. Угу! Ой, ну як тобі? Круто, тільки чи ти з вопросами тупил? Ну що,
Розважився? Круто, круто. Ну я, ти знаєш, я як-то вийшов во вкус. І зрозумів, що все швидко пролетіло. Дуже швидко, так? Да? Так. Ну це непогано, коли є відчуття, що ти проїхав дуже швидко. Рази 3-4 і от вже було б по-другому. Я знаю, що ти нам приготував сюрприз. А ну-ка. Цей сюрприз називається «Бревно». Нічого, а здесь целое все? Мы там один раз как-то бахнулись. Ну, по звуку было не очень. У меня такого в жизни не было еще. Вот так. Коли б'єшся носом да. об землю. Не было точно. Ні, все на місці. Ну, тоді розкажи, як тобі їхалось? Чи отримав ти задоволення? Чи хотів би ще? Я тебе больше скажу. Я даже помню, о чем были вопросы. Я не знаю как, но я тебя очень хорошо слышал. То есть у меня вот параллельно в голове было две линии. Первая, куда крутить руль, и второе, как что ответить. Угу. Удовольствие неимоверно. Я бы проехал еще не раз поехал. Ну, по-перше, ти відповів на два питання з п'яти. Це означає, що ми віднімаємо від твого часу 10 секунд. Угу. Але при цьому ти збив одні ворота. Це означає, що ми додаємо до твого часу 5 секунд. Отже, твій час 3 хвилини 21 секунда. Ну, пойдет. І це четверте місце. Четверте. Если бы ты знал, сколько раз в жизни на конкурсах я занимал 4-е место. Это самое обидное. Понимаешь, перед тобой только призеры. И ты 4-й, вот как бы чуть-чуть, но 4-й. І на першому своєму конкурсі в житті я зайняв теж 4-е місце. Ну, я радий, що ми йдемо в тенденції. Нормально, цифра нормальна. Нормально. Тим не менше, це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер твоя. Користуйся. Круто. Прошу. Спасибо. Насолоджуйся. Спасибо. Виступ найпопулярнішого танцюриста за кермом позашляховика був рішучим, артистичним і запальним. Але маленькі помилки, як під час проходження траси. Звалив! Молодець! Так і при відповідях на запитання «Тойота! Невірно, Форд!» не дозволили владу ямі заїхати у трійку. Та найголовніше, що тестовий автомобіль і експериментальна траса знову подарували незабутній водійський досвід, черговій знаменитості. І незважаючи на доволі агресивний драйв ями, Mitsubishi Pajero Sport все ще в порядку і в очікуванні на чергового відомого шофера. У наступній програмі збиваємо німецьких манекенів. Крутимо динамо-машину. А ось так, набагато яскравіше світять діодні фари. І дивуємось новому мерседесу С-клас. Подивіться, вона робить все сама! Спонсор показу Shell.